Робили капітальний, а виявилося поточний. Дорога на Полтаву змінилася просто на очах. Там, де раніше були самі лише ями, а з вуст водіїв сипалися емоційні коментарі, тепер красується новеньке покриття. Усе добре. Тільки цілком можливо, вже за кілька років усе це потроху розлізеться. Бо гарантія замість 10 лише 5. Чому так вийшло, знає Аліна Свіндукова. Вулиці Київський та Харківський шлях точно згадають водії, які хоч раз їздили трасу М03 через Полтаву. Ми з колегами завжди жартували, що проспати це місто просто неможливо. На в'їзді машину починає кидати з боку у бік. На цих майже 4 кілометрах справжньої місячної поверхні побили автомобілі сотні водіїв. Один з них навіть відсудив у міста 20 тисяч гривень. Орієнтовно ремонт обійшовся близько 15 тисяч гривень на той час. Рейсові автобуси, які проїжджали транзитом, фактично в ямах застрявали і кранами їх знімали. Вулиці, через які проходить траса міжнародного значення, на балансі міста, в якого грошей на ремонт не було. Тож вибоїни тут відточувалися з десяток років, поки область не дала половину коштів, але на початку робіт проєкт раптово здорожчав. При виборці ґрунту на глибині близько 80 сантиметрів почала просідати техніка. Вибрали ґрунт і виявилося, що рядом підпорний аварійний колектор, який знаходиться там в 30-50 метрах від дороги, фактично вся основа затоплена. Тому були змінені конструктиви, які, на жаль, збільшили вартість робіт. З 217 мільйонів гривень 95 взяли з державного бюджету. Гарантія на такий капітальний ремонт має бути до 10 років, але на цьому проєкті чомусь лише 5. За словами директора Агентства державних доріг Полтавської області, за документами його проводили як поточний, бо інакше б довелося довго чекати узгоджень. А от втрата 5 років гарантійного ремонту зовсім нікого не збентежила. На цій дорозі здається до оплати акти виконаних робіт тільки після того, як кожний шар проходить випробовування в лабораторії. Повірте, якість роботи буде на найвищому рівні. Нині на в'їзді в місто асфальтують останню ділянку. Здати дорогу в експлуатацію мають за 2 тижні. Скільки вона проживе? Хороше запитання. Ми обіцяємо уважно стежити за її станом.